У надвірній в Центрально-публічній бібліотеці відбувся захід, приурочений до 130-річчя від дня народження видатного українського діяча Євгена Коновальця. Сьогодні ми проводимо таку годину історичного нарис, присвячений 130-річчю від дня народження полковника Української народної армії, провідника і засновника організації українських націоналістів Євгена Коновальця. Ми не можемо піти цю подію стороною. По-перше, Верховна Рада проголосила 2021 рік роком Євгена Коновальця. По-друге, він наш, можна сказати, такий ідейний провідник нації. На заході були присутні історики, краєзнавці, дослідники національно-визвольного руху та зацікавлені у постаті Євгена Коновальця люди. Ми запросили сьогодні до нас працівників музею Надвірнянщини, історії Надвірнянщини, істориків, краєзнавців, котрі своїй роботі віддавали якусь належну увагу саме діяльності Євгена Коновальця. Будемо говорити про те, що важливо Надвірнянщина і Коновалець. У нас працівники музею деякі факти казали, що можуть висвітлити саме по цій історії. Ігор Андрунін, як краєзнавець, він багато присвятив свого часу вивченню діяльності надвірнянців. І десь у своїх пошукових працях він саме дотичний Євгена Коновальця до постаті Надвірнянщини знайшов, і тому так само буде про це говорити. Євген Коновалець – непересічна постать в історії України. Полковник армії УНР, командир січових стрільців, а також перший голова організації українських націоналістів. Євген Коновалець є одним із ідеологів українського націоналізму. Це один із тих людей, якому треба вклонятися, і українці повинні весь час вклонятися. Тому що наші перші визвольні змагання, якби не було Євгена Коновальця, не було б курення, галицько-буковинського курення, які отримали ту нашу першу центральну раду, і іменно вони під його керівництвом врятували Грушевського, тому що тоді почали розпускати, німці почали розпускати наш уряд. Найбільшою заслугою Коновальця є керівництво та участь у кількох націоналістичних та військових формаціях, серед яких Стрілецька рада, Український військовий орган, Провід українських націоналістів, а також ОУН, створена у 1929 році. Бачите, велика помилка була в штаті Скоропадського, який після зміни став гетьманом України, тому що виступив Коновалець за те, що в складі Росії ми не повинні бути. Ми повинні бути рівноправні, а Скоропадський в складі Федерації, що ми мали бути федеративні. За того пішла такий розбрат між нашими тими першими очільниками. Ну і ще можу сказати, що він українську військову організацію зробив. Це дуже велико. А українська військова організація в 29-му році стала ядром створення організації українських націоналістів. Краєзнавець Ігор Андрунік розповідає, що місто Надвірна було залучене у національно-визвольний рух у 20-му столітті, оскільки багато надвірнянців були учасниками цих подій. Сподвижник Євгена Коновальця – це Франц Борис. Він сам з Станіславова тодішнього скінчив гімназію в австрійській армії, також попав в полон, але знову не приїхали до Львова. Він очолив кінний дивізіон корпусу січових стрільців і входив у Стрілецьку раду Коновальця. Другий Лесь Гринішак керував фронтовим театром Української Галицької армії. Микола Миколайчук обозний фронтових частин Української Галицької армії. Велику посаду займали і Дем'янчуки. Батько Дем'янчука, Іван, то в жандармерії, іменно польовій жандармерії Української Галицької армії. А його син Михайло, то був у Вітовського, в секретаріаті військових справ під керівництвом Вітовського. Так що надвірняни дуже велику справу, і я горджуся тим, що ми є якраз на Надвірнянщині, але воно так сталося, що
історія замовчувала ті подвиги наших тут краян, а вони відігравали велику роль у тих перших визвольних змаганнях, ну а в других визвольних змаганнях, то само собою. Народився Євген Коновалець 14 червня 1891 року. Прожив всього 46 років і був убитий агентами радянських спецслужб у 1938 році.